До війни я працював на портовському терміналі. Це робота з нафтопродуктами. Громадянська моя спеціальність – старший диспетчер терміналу. А сьогодні я служу в морській піхоті. То мені був потрібен день, щоб я приїхав на свою працю, передав діла. Я приїхав додому і без всяких довгих проводів сказав, що все. Вона сказала, вопросів ні, вперед. Зібрався і пішов. Я цим доволен, тому що я пойду в бой з професіоналами. Тобто моя задача не просто побіжати і умереть. Я хочу виконати долг для країни. Освободити її. Після нашого бойового виходу ми повернулися сюди. Я якось так задумався. Ну, ніколи не думав, але я засумував за роботу, за мирним життям. Я буду йти до кінця. Якщо понадобиться мій опит і мої услуги, і підійде мій возраст, я готов підписати контракт з армією. Коли мене питають, за що ми воюємо, я знімаю своїм друзям такі пейзажі і кажу, що це.